Планета кіно. Це щось. Мені куштуватиме дедалі гірше. Залишилось днів три. Мені потрібно знати лікаря Тукса. Кажуть, буде шторм. Ми пливли з берега річки Сніг. Потім ми потрапили в крижаний розлом, мало не замерзли. Крім вас, моєму батькові ніхто не допоможе. Це безнадійний випадок. Я за батька. Готовий життя віддати. Коли надія тільки на диво. Коли починаються фантастичні події. Тут був човен, по ньому старий. Чудеса трапляються на Свято Миколая. Коли дорослі стають як діти, а діти чекають на подарунки. Для дорослих дівчаток у Миколая теж є подарунки. Дивись всією родиною. Як гадаєте, це Святий Миколай нам зробив такий подарунок? З 19 грудня тільки диво. Зимове фентезі з гарячим серцем. Всі святкують. Так! У нас в місті, якщо свята починаються, то ніколи не закінчуються.